Саме от моїх там 860 гривень, які я заплатив в прошлому місяці, от він вкраде. Треба віддавати. Чи вождю хватить? Той, хто заплатив податки, дурень. Рви листочки з дерева і там прикладай собі подорожник до рани. Там 18,5, там 19,6, там півтора. Ну все. Отак от. Не холєри не виходить. Там достатньо один на одного подивитись. Такі, є певне відчуття несправедливості. Треба ставати трошки дорослішим дядьком чи тьотю. Доброго дня, шановні телеглядачі. У нас в ефірі 12 каналу розмова в серії «Актуально». До нас в гості прийшов Андрій Соломін, директор компанії Cloud Castle. Тобто знову ж сьогодні говоримо про бізнес, про проблеми бізнесу, про виклики бізнесу в сьогоднішній ситуації. Говоримо сьогодні про податки. Тема, яка, напевно, завжди актуальна, завжди неоднозначна. І стосується не тільки бізнесу, хоча, здавалося б, багато хто думає, що податки має платити тільки бізнес, всі інші – ні. Отож, Україна, сьогоднішні дні, 24-й рік, війна, реалії роботи бізнесу, податки. Скажіть, будь ласка, Андрію, питання, напевно, найбільш загальне, але без нього ніяк. Чи подобається вам, як в Україні платять податки? Правила сплати податків. Знаєте, так цікаво відповім. Коли ви чуєте слово «податки», які у вас асоціації виникають? Гроші. Що вас щось заберуть. Що вас забирають. Да, зазвичай в бізнесу теж виникають такі, вони чують там податково, податки. І взагалі там середньостатистична людина, яка навіть не має там власного бізнесу, вона чує податки, вона зразу треба віддавати. Ну, власне, ти заробив ці гроші, тепер з тим, що ти заробив власною працею, ти повинен частину віддати. Так це сприймається? Ну, це природньо? Так, тому, типу, поки в нас така асоціація, взагалі, ну, це не локальна асоціація, це загальна тенденція в Україні. Коли людина чує податки, вона така, зараз щось заберуть, а якщо заберуть, тобто це належало мені, а тепер треба буде його віддати. Насправді воно не належить там тобі, ну, коли ти його заробив, в іудеїв є така штука, десятина, типу, всі знають, так? Як вони... Тільки в іудеїв. Ну, типу, от на їхньому принципі, чому це цікаво, там чітко, рівно треба віддати від чистого заробітку десятину, тобто 10%. Це дисциплінує для того, щоб і рахувати, скільки ти заробив, так? І віддати от оцих от 10. І в них така логіка присутня, що коли ти заробив ці гроші, так, оцих 10%, вони з самого початку вже не твої. І вони тобі принесуть більше шкоди, якщо ти їх лишиш, і біди якоїсь, ніж там, ну, вони тобі не потрібні, це лишнє. А от коли в нас настане там в державі таке розуміння всіх людей, тоді зміниться трішки там відношення до податків і до всього остального. Тобто, іншими словами, у вас саме таке відношення до податків? Є певне відчуття несправедливості. Тобто, все-таки не 10%. Ви змушені віддавати, на відміну від іудеїв. Ну, типу, в нас більше податків, ніж 10% від чистого прибутку. В нас дуже багато всяких різних податків. Типу, і для юридичних осіб, і для фізичних осіб. Ну, їх реально дуже багато. Але це не значить, що їх забагато. Це не значить, що це якісь великі суми. Тобто, вони підйомні, ви вважаєте, для бізнесу? Якщо їх будуть платити всі, то, звісно, вони будуть підйомні. Що ви маєте на увазі? Розшифруйте цю фразу. Ну, в нас є така думка взагалі, там, дуже часто в бізнес-спільноті, та тут достатньо новини відкрити, що той, хто заплатив податки, дурень, а той, хто умудрився не заплатити податки, чи десь там схитрив, схімічив, чи взагалі просто не заплатив, молодець. Того, що податки далі підуть, їх все одно всі вкрадуть. А от, і це настільки вкорінилося в бізнесу, в людей, в голові, що люди думають, що податки не треба платити, бо їх все одно вкрадуть. В мене нещодавно була розмова з одною людиною, він українець, але зараз він спочатку жив в Чорногорії, тепер в Іспанії, він дуже сильно вибісив, він каже, мені ця держава нічого не дала, я туди податки платити не буду. Молодець! От, наступний раз, коли приїдеш там в Україну, то щоб по асфальту не їздив, тільки по городах.
Наступний раз, коли там тобі треба буде звернутися в лікарню, то йди рви листочки з дерева і там прикладай собі подорожник до рани. Ну, десь от отак от я йому відповів, бо мені не дуже подобається така, скажімо так, така риторика. Якщо це взагалі, типу, ви ж розумієте, що про тему податків в нас в Україні говорять вже там 30 з лишнім років і ніяк не можуть договоритися. Чи треба платити податки? Так. Чи платять їх всі? Точно ні. Чи потрібно з цим щось робити? Однозначно так. Ну, такі прості тезисні відповіді можна завжди дати. Що з цим робити? Ну, там є десятки, якщо не сотні тисяч людей, які, в принципі, за 30 років мали би придумати ту систему, яка б влаштувала. Тут, власне, в чому суть все-таки сам камінь проблеми в свідомості людей, які повинні платити податки, які повинні розуміти, що вони йдуть на загальні блага, і вони, в принципі, йдуть на те, щоб держава як механізм жила. Чи все-таки в тих, хто, збираючи ці податки, не може вже от згаданих вами 30 років донести до людей думку, що ми це збираємо не для себе, ми це збираємо для блага загального. От, може, все-таки... Я так спробую повернутися до попередніх тез своїх. Угу. Проблема, типу, в чому, да? От, що так. Люди от якщо ми не говорили, дуже хочуть платити податки. Коли вони їх заробили і віддають ці податки, вони рахують їх своїми. Що це от мої гроші, я їх віддаю. І далі, коли вони пішли там, як податки, пішли в державу, вони далі рахують їх своїми. І кажуть, мої гроші вкрадуть. От ті гроші, які я дав, от це от мої, воно далі за цими грошима скрізь іде. Це мої гроші вкрадуть. Я заплатив податки, це от мої податки, вони от там от лежать, там багато всяких різних податків, і мої. І мої от ті не вкрадуть, а от мої вкрадуть. От той дядька по телевізору, якого показували, який розказував, що там дороги робить, чи там дитячі садочки будує, він вкраде. Він вкраде разом з своїм кумом. От саме от моїх там 860 гривень, які я заплатив в прошлому місці, от він вкраде. Прийде, забере і покладе собі в карман. От така логіка в людей. І так люди думають, типу, що от їхні гроші крадуть. Там все дуже просто, типу... Який обов'язок людини, яка там займається бізнесом? Зараз говоримо про бізнес, не говоримо про найманих працівників, спеціалістів і так далі. Говоримо про бізнес, про бізнесменів, про підприємців, про ФОПів, фізичних осіб-підприємців. Твоє зобов'язання яке? Ти працюєш, ти заробляєш гроші, в тебе є правила гри, які розписані, і згідно цих правил ти маєш оплатити частину грошей державі. А там забезпечує і так далі. Ми зараз не говоримо про те, що робить держава. Є правила гри, ми живемо в соціумі, ми живемо не в лісі. Є правила гри, по цих правилах гри ти маєш заплатити податки. Ти їх заплатив. Якщо тебе дуже сильно хвилює, куди вони йдуть, як вони розподіляються, будь ласка, в тебе є можливість, в нас демократична держава. Наскільки я знаю, в тебе є всі можливості. Будуй політичну кар'єру, будуй кар'єру державного службовця, будуй кар'єру ДФС, міняй щось, змінюй. Якщо тебе це не влаштовує, ти не впевнений, куди там ідуть твої податки. То ти не маєш бути впевнений, твій обов'язок їх заплатити. Те, що робиться з ними далі, якщо ти хочеш впливати на ці речі, то треба ставати трошки дорослішим дядьком чи тьотю, якось підніматися трішки вверх для того, щоб мати можливість впливати на ці розподілення, мати можливість на контроль цих речей і, відповідно, далі займатися цими штуками. А не просто сидіти і казати, от моїх 860 гривень, того от єдиного податку, чи там 1306, їх вкрадуть. Уявімо собі ситуацію, змоделюємо ситуацію. Ви отримали можливість, очолили податковий комітет в Верховній Раді. От так сталося. Або просто податкову службу очолили. Ви б нічого не міняли в правилах? Перший момент, що в мене немає компетенцій для того, щоб осягнути і зрозуміти, як це все відбувається там. Як відбувається розподілення, як працює цей державний апарат і так далі. Це перший момент. Другий момент. Для себе я розумію, чому люди так до цього всього відносяться, чому там люди інколи бояться там відкривати підприємницьку діяльність і так далі. Ну, це складно. Типу, там 18,5, там 19,6, там 1,5, там податки вони складні самі по собі. От. І розумієте, чим далі, тим більше ускладнюють цю процедуру подачі цієї звітності. От я з бухгалтерами своїми кажу, ви ж розумієте, кажу, якби податкової не було б взагалі світі, от, то, типу, такої професії, як бухгалтер, не було б.
Бо люди думають, що бухгалтер там рахує. Ні, ну бухгалтер, це задача бухгалтера заключається в тому, щоб правильно в нас все було, згідно чинного законодавства. Кажу, ну не було б такої професії. І з кожним роком компетенції бухгалтера мають бути все вищі і вищі і вищі, тому що система стає складніша, складніша і складніша. Вони типу кажуть, що вони її там спрощують, покращують, ну вони покращують для кого? Для себе, так, для там людей, для їхнього розуміння, ні. В них, вибачте мене на слові, кожна їхня зміна, як вони тільки починають щось міняти, воно все отак от, не працює, типу, от, порозсипалося, вони пробують збирати там додатково якось, це я абстрактно кажу, додатково якось пробувати його там зліпити в одну купу, не холєри не виходить. Бо вони чим далі, тим більше ускладнюють. Я в своєму житті мав спілкування з Геннадієм Вікторовичем Балашовим. Ви знаєте, хто це, так? Ну, для глядачів, хто не знає, це засновник партії 5-10, лібертаріанська партія України. Перший момент, що там спілкування з цією людиною дуже змінило мій світогляд, але це окрема тема для розмови. І друга, я кажу, Геннадій Вікторович, кажу, от у вас там є логіка, так? В нього є система оподаткування, лібертаріанська, проста і так далі. Типу, от що там, 5 на прибуток, 10 на виведений капітал. От нього там є. Кажу, а ви рахували? Він каже... Кажу, чого 5-10 спочатку? Він каже, ну, бо так каже, простіше. Людина просто може порахувати, от просто собі. Кажу, а ви рахували? Він каже, ну, слухай, літ 20, каже, партії. Каже, як ти думаєш, каже, я рахував чи ні? Я кажу, ну, напевно, рахував. Каже, я рахував. Чи хватить? Чи вистачить? Він каже, вистачить кому? Ну, я кажу, ну, державі. А, кажу, ти за вождя племені, каже, все-таки думаєш, да? Чи вождю буде добре? Не там племені буде, чи вождю хватить? Тут же ж люди залежать від державного апарату. Державний апарат, от оцей весь там по грошах, залежить від людей. Це взаємна така штука. Тобто тут потрібно думати, щоб тобі було добре від того. Так? От, щоб людям, не вождю племені, да? не центральному цьому апарату, там ДФС і так далі було добре, а людям було комфортно. От. І люди про це мають теж в свою чергу думати. А в нас якось воно так жаби й миші переплелися і незрозуміло. От зараз зупинити там людину на вулиці, якусь сказати, слухай, а які податки має там сплатити людина? Не скаже, бо це складно. Воно так запутано, складно все, типу, і дуже часто людина старається триматися осторонь від того, що вона не розуміє. Якби люди розуміли, як це відбувається, я думаю, що це б змінило ситуацію. От ваші працівники знають, що вони платять ПДФО? Чи вони просто знають. Приходять, отримують зарплату і все? А ПДФО за них платить, по суті, компанія? Вони не вникають в ці речі. Власне. А от якби вникали, може б це змінило б свідомість людей, які б знали, що от вони б тоді більше б вимагали уваги від медицини? Бо вони бачили, вони ті гроші, які вони заплатили як податок держави, вони тримали в руках. Вони знали, що це вони їх заробили, і вони фізично заплатили. От на вашу думку, це б змінило б ситуацію? Ні. Чому? Я розумію, до чого ви хилите. Був такий концепт, він гуляв десь у нас там і в Верховній Раді, і там податківці про це казали. Там, це такі ідеї. Занадто багато посередників. Занадто багато посередників по цій інформації у вас. Це і роботодавець, якому треба пояснити, це і бухгалтер цього роботодавця, це і там податковий інспектор, це там і банківська система, і всі забагато, і там, де колхоз, там буде розруха. Це не спрацює. Ну, як змусити людину нести ці гроші? Він скаже, а я не дам, бо ви вкрадете. А, ну ви про те, що це утопія, так? Ну, ви вкрадете. Ну, ага, типу, добре. Ви вкрадете, я не дам. От, що це я вам маю давати? Ні. От буде як з цим іспанським товаришем моїм. А що це я буду платити гроші? Типу, мені ця держава нічого не дала. Ну, але зараз така сама ситуація, значить, і з підприємцями. Тобто, але ж підприємці мусять свою свідомість змінити. Ми ж з цього і почали розмову, що доки підприємці не зрозуміють, що вони, як ви кажете, їздять по асфальту і отримують медичні послуги, вони за це платять. Саме за це вони платять. Так само і з звичайними людьми мали би працювати. Трішки не так. Підприємці давно це зрозуміли. От нова генерація, будемо так казати, не тільки в нас зараз. У нас були підприємці дуже цікаві. От, дуже багато з них зараз за кордоном, дехто в СІЗО. От, то були раніше такі
підприємці, навіть тяжко їх назвати. Ну, окей. А зараз молоде покоління підприємців, вони розуміють, що потрібно платити податки. Ну, от реально розуміють, скільки спілкувався там, і от є така теза, але ми працюємо там офіційно, я плачу податки. Навіть там самозайняті спеціалісти всі от відкривають підприємницьку діяльність і продають цю, ну, продають свої послуги саме офіційно. Тут ну, з підприємцями все окей, вони розуміють, що треба платити податки, поки вони не стали масштабними і не зрозуміли, скільки їх треба платити, коли ти великий, але за це ми поговоримо окремо. Тут навіть питання в тому, що коли ти заробляєш гроші, коли ти заробляєш більше грошей, ніж там потрібно тобі, як людині-спеціалісту, так? Ти усвідомлюєш таку штуку або не усвідомлюєш. Якщо ти її усвідомив, то типу, це один напрямок. Якщо ти не усвідомив, буде, як, буде все погано, рано чи пізно. От. І ця штука називається, що ти в цьому світі не один. І типу, ти в цій державі живеш не один. І якщо ти заплатиш більше, да? До прикладу, да? Ми говоримо зараз за логіку, за саму. Ти заробив більше, ти заплатив більше, от, і ти комусь допоміг. Тобто я б не сказав би, що це якась благодійність, але ти своєю роботою, ну так от сталося в цьому житті, що ти заробляєш більше, ніж хтось. От, ну, зрозуміло, що ти мав би і платити податки більше, ніж хтось, тому що ти не один в цьому світі, і є ті люди, які потребують. От. І ти не знайдеш, ти не будеш там ходити по вулиці і там питати в кого, там, тобі треба гроші, а тобі треба гроші, бо я більше заробив в цьому місці, давай я тобі трошки дам. Не будеш. Ну, є апарат державний, в своїй логіці він має так працювати. Як він працює, да, це типу, в мене немає там компетенції для того, щоб оцінювати. Ну я не розбираюся. Як? Ви ж так само учасник процесу. Просто то, що я учасник процесу, боку. Я учасник процесу того, які гроші ці платить. Не розподіляє там всі речі. Ну, типу, в мене немає компетенції. Я не знаю, як саме відбувається цей. Ну, можливо, якщо вони за 30 років не зробили того, щоб воно було окей, всі там платили податки і якось соціальна підтримка населення, вона збільшувалась. Можливо, це на теперішній стадії нереально зробити. Ну, там є розумні люди. Або воно їм не потрібно. Угу. От тут другий знак питання. Ну, а ви не відчуваєте вправі вимагати пояснень, як використовують ваші гроші? А як ви це собі уявляєте? Не знаю. Є такі механізм звернення громадян до органів влади? Ну, як цей процес? Типу, як зробити ще одне міністерство в нас? Міністерство звітності за податки в Україні? Ні, наняти туди 250 тисяч чоловік, щоб вони звітувались? Ну, я не бачу в тому. Якщо мені цікаво, типу, як це працює. Так, мені цікаво, куди діваються мої гроші, але, типу, в мене немає там твердого переконання, що їх там хтось краде. Я там бачу по телевізору, бачу в новинах, що ну, є такі речі, вони масові, що воно десь там дівається, когось садять, когось випускають, когось звільняють, когось наймають. Ну, зрозуміло, що я за ці всі речі дивлюся, і мені дійсно теж не подобається перспектива, що ті гроші, які там податками платять люди, вони десь там діваються. Мені ну, нікому не сподобається, коли там ті гроші, які людина заплатила, щоб допомогти десь на соціальні виплати і так далі, там, чи покласти бруківка, це буде поганий приклад. Озеленити парк, давайте так. Да? Вони десь там озеленять комусь віллу в Кончі-Заспі. Ну, це неприємно про це думати. От. І такі випадки є. 100% є. Але ж, ну, типу, над цим мають працювати, і туди, значить, мають іти ті люди, які хочуть цього добуватися. Ну, тобто, ви не бачите, іншими словами, просто хочу вашу логіку зрозуміти, ви не бачите для себе, як підприємець, як платник податків, ви не бачите інших механізмів впливу на розподілення тих грошей, які ви заплатили, крім як от того, що ви згадали раніше, брати ініціативу в власні руки, створювати свою партію, йти в владу і міняти систему, так? От просто настільки амбітно ви сказали, типу, що ну, ми там все зробимо свій прапор і підемо, і все, і наведемо порядок. У нас скільки таких 7-8 було от у цих от з ну, прапорами, власне, що тобто йдуть і наводять порядок. Або, іншими словами, мені так здалося, що вас ви наводите дві
два шляхи, дві альтернативи. Або плати податки і мовчи, або створюй власну партію, йди міняй систему. Так виходить? Ну, плати податки і мовчи, то просто плати податки, тому що ти, типу, ну, ти не сам в тому білому світі. Ага. От, і якщо, а якщо ти хочеш задавати запитання, куди вони йдуть, ти можеш їх, окей, задавати. Ну, для того, щоб вплинути на ці відповіді, то тобі треба, ну, підняти свою п'яту точку і ти, типу, так, і робити, пропонувати, просувати якісь ініціативи, добиватися їх реалізації. Якщо в тебе є якісь здорові ідеї, які можуть, ну, якось поставити це простіше. Ви особисто в майбутньому бачите себе в такій ролі? Ну, я не готовий дати відповідь на це питання. В мене є якісь певні ідеї, але вони можуть там через 5 років здатися мені просто дитячими і, ну, нереалізованими. В мене є якісь бачення, як би, до прикладу, я, в якому векторі я би рухав цю всю штуку. Але всі дуже розумні з дивану. От, сидять вдома, і я б зробив краще. Ну, то піди і зроби, але щось багато туди, ну, бажаючих, там черга не стоїть. От так. Хоча б якісь от найбільш, на вашу думку, переконливі тези вашого бачення, як би ви змінили? Ну, я б, по-перше, в Верховній Раді поставив би нарешті Touch ID. Типу, я от не можу зрозуміти, 2023 рік на дворі, мене добиває це. Ну, типу, чесно, мене це добиває, там, система Рада, вона там коштує стільки-то грошей по останніх, там, віяннях IT-технології зроблена, а Touch ID для того, щоб всі були присутні і голосували фізично, не додумалися якось поставити. Я не знаю, що б зі мною було після того, як я висунув цю ініціативу, звісно, але якщо говорити там, ну, це так, з ліричний відступ, якщо говорити саме за систему оподаткування, ми не будемо говорити за Данила Гетьманцева. В мене до нього двоякі, до речі, відношення. Як топ-менеджер дуже потужний. Ну, типу, як людина, є питання, як ті ініціативи, які він впроваджує, і з якими цілями. Теж є питання, на які там, ну, потрібно давати відповіді. Ну, багато що про нього каже, навіть без коментарів. Його теза там десь перших місяців війни про гуску, яку треба общипувати так, щоб ця гуска цього навіть не відчувала. Ну, от, власне, якщо людина уявляє процес збору податків саме так, то мені здається, коментарі зайві тут. Це не найгірше, що казали люди, присутні там в політиці. Ну, окей, ти ж. Тут питання в тому, які задачі стоять перед менеджментом. Якщо там розцінювати з точки зору менеджменту, тут питання, ну, які задачі ставляться. Ми ж мусимо розуміти, що це там не самодіяльність. Типу, ставляться якісь задачі, вони виконуються. Тут питання до задач. І до їх реалізації, і до шляхів їх реалізації. Ну, це така тема, замало інформації для того, щоб давати якісь висновки, і замало експертності. А якщо говорити саме там за ідеї, так, до прикладу, да, от є... Ну, є така от цікава ідея, щоб вона там десь висувалась. Та об'єднайте ви ті податки там для людини в один якийсь. Вже нарешті, щоб людина знала чітко, скільки вона має віддати, куди вона що платить. А тут ЄСВ, спитайте от в когось там на вулиці ЄСВ, там що таке, та я не знаю. От, якось зробіть так, щоб один був. Ну, одна цифра, 1% виділили. І один орган, який її розподіляє. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте ще 300 чоловік туди наймемо, ще 400 тисяч туди. От, і всі-всі будуть працювати, і все буде прекрасно. Якось це треба йти в сторону спрощення. Ну, людям тяжко рахувати. Куди? Ти поки порахуєш, тобі треба туди ЄСВ, а скільки там, а там змінилась мінімалка, а туди, а скільки, а якийсь такий відсоток, а те прийшло, а там такий відсоток, а там комісія. Здуріти. Чим важче порахувати, тим важче проконтролювати. Здуріти можна. Просто от одною, от одна цифра є. Геннадій Вікторович правильно казав. Ну, я не знаю, там чи хватить, але він рахував оцих от 5 на оборот, 10 на виведений капітал. Мені здається, що якщо зробити їх простими і зменшити, то платили би всі. Ну, ми знаємо всі, що у нас є в країні те, що там де податки не платять. Ну, ми це знаємо. Я не буду вдаватися там в особисті приклади, як в нас відбувається це. От я хочу платити податки, да? А 8 чоловік коло мене не хоче платити податки. Я не виживу серед них. Тому що вони не платять податки, типу, ті гроші, які вони мали занести, а в державу не забрали собі на розвиток, там, на капіталізацію, ще куди, ще куди, ще куди, ще куди. Як ви оціните податкову
політику країни саме в час війни? Наскільки вона адекватна, на вашу думку? Наскільки вона відповідає викликам? Не адекватніше, ніж могла би бути. Угу. Могло бути гірше. Ну, типу, всякі там говорять за податкову політику і так далі. Могло бути гірше. Ну, типу, я не володію тими цифрами, і, на жаль, чи на щастя, я не вивчав то, як вони роблять. Я інколи там дивлюся якісь звіти. От оця от савдеповська, радянська от фігня все-таки лишилася. От, зробити норму, п'ятилетку за 3 роки, і вона лишилася, напевно, в багатьох нас державних структурах, і от вони в них постійно ростуть показники, здуріли з тими вже показниками. Ну, це плани, це ж фінансовий план мусить бути. План – це прекрасно, от, коли він виконується завдяки якимось діям, а не завдяки тому, що його просто треба зробити. Я бачу, що в нас його роблять, бо його просто треба зробити, і він має бути більше, ніж був попередній. Андрію, напевно, на сам кінець прохання, от, знаєте, за посередництвом телебачення попрошу вас звернутися до колег ваших, до колег, маю на увазі, не по компанії, а, власне, до інших підприємців, які не завжди, які не вважають за потрібне платити податки, називаючи різні-різні аргументи. От зверніться до них. От просто уявіть, що немає більш нікого, є тільки ви і вони, що би ви їм, як би ви їм, якими аргументами ви б до них донесли свою думку про потребу такі платити податки? Тут настільки тяжка тема, от, що вона заслуговує там, напевно, на монолог з 5 хвилин. Коли, типу, як свій своїм говориш, то можеш і інші слова, інші аргументи, інші формулювання вживати. То от як би ви сказали тому, хто вас точно розуміє, тому що працює в тих самих умовах, що й ви? Знаєте, напевно, коли зустрічаєшся там і спілкуєшся саме там з бізнесменами, в яких, ну, є якась компанія саме, бо є різниця між компанією там і діяльністю, да, компанія. Там зачасту не треба нічого говорити, там достатньо один на одного подивитися, і, типу, вони все розуміють. Я натомість, знаєте, до кого я звернувся? Я би звернувся до того нового покоління, яке зараз починає свою підприємницьку діяльність. Там в Інстаграмі, в Телеграм-магазини є, там на промі продають і так далі. І дуже часто ви, друзі, не реєструєте свою діяльність і потім чухаєте голову, чого вам Приватбанк заблокував карточки. Є така штука. От до них я можу звернутися. Не бійтеся реєструвати свою діяльність. Це недорого. Типу, якщо ми говоримо саме за початок вашої там кар'єри як підприємців, це недорого. Підприємець – це, типу, для держави це найкрутіше взагалі, що може бути. Чому? Того, що це людина, якій не треба платити, яка сама себе забезпечує і створює собі робоче місце. Тому для держави підприємництво – це взагалі прекрасна штука. Що це дасть для вас? Ну, це для вас дасть спокій. От я в будь-яких речах, коли щось планую робити, я аналізую ризики. Так от, зараз би, проаналізувавши ризики, якби мені треба було б здійснювати якусь діяльність невелику, проаналізувавши ризики, то без реєстрації там ФОПа я б точно цього не робив. Ще раз повторюся, це недорого, це не складно, і це дає перспективи того, що ви зрозумієте логіку того, як спілкуватися з державою в плані податків, і далі ви зможете розвивати свій бізнес. Якщо ви не зробите цього на початку, то коли ви захочете розвиватися і буде необхідність в цьому, ви потратите значно більше грошей, ніж би ви там заплатили за обслуговування цієї діяльності на той час, поки ви її ведете маленько. Круто. На цьому, я думаю, питання податків, тим більше податків і перспектив українського бізнесу, можемо наразі вважати вичерпною. Дякую вам, Андрію, за розмову. Дякую усім, хто нас дивився, слухав. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.